Соціологи підбили підсумки року. Так, у центрі Софія переконані, що за всіма показниками 2018-й був не досить вдалим. Однак дуже важливим, оскільки саме він завершує п'ятирічку. Це обов'язковий етап для становлення стабільної політичної системи. 2018 год имеет смысл рассматривать как своеобразную веху пятилетки, учитывая, что не только состав власти, политика власти, но и вот это состояние общества, связанное с новыми вызовами, войной, потерей территории, миграционными волнами, новой волной экономического кризиса, связанное и пронизывает всю пятилетку. Имеет смысл рассматривать многие новые проблемы, новые характеристики нашего общества сквозь призму целого пятилетия. Мы имеем дело с неким новым качественным состоянием украинского общества, которое я бы определил как состояние новой европейской украинской провинции. У соціологічному центрі Софія оголосили найсвіжіші рейтинги майбутніх кандидатів у президенти. Згідно з останніми опитуваннями, першу п'ятірку очолює Юлія Тимошенко. Лідер партії «Батьківщина» має підтримку майже 17%. За Володимира Зеленського готові голосувати понад 11% громадян. Трохи менше набирає засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. В нього теж близько 11%. Чинний президент Петро Порошенко займає четверте місце. В нього більше 9%. П'яте місце належить Анатолію Гриценко. У нього майже 8%. У той же час спрогнозували результати парламентських виборів. Йдеться про голосування за партійними списками. Першою в парламент проходить партія «Батьківщина» з рейтингом майже 16,5%. Другою під купол потрапляє опозиційна платформа «За життя». У них більше 11%. Партія «Слуга народу» на третьому місці. У політсили майже 11%. Четвертий в рейтингу – блок Петра Порошенка. У політсили більше, ніж 8%. На п'ятому – партія «Громадянська позиція», яка набрала більше 7%.